Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Мене звати Вадим Перенчук, і це проект про парламент. І ми традиційно говоримо про все найважливіше, що відбувається у Верховній Раді України. Отже, відставка прем'єр-міністра і виборчий кодекс. Сьогодні саме ці два питання парламентський профільний комітет з питань правової політики та правосуддя розглянув і рекомендував вже завтра їх, по суті, розглянути під час пленарного засідання. Яке буде голосування? Чи близько ми до прийняття виборчого кодексу в цілому? І чи залишиться надалі працювати на своїй посаді Володимир Гройсман і члени уряду? Це будемо з'ясовувати в наших гостей, народних депутатів, і розпочнемо буквально за декілька секунд. Отже, наші гості сьогодні – Олександр Кодола, народний депутат, який представляє фракцію «Народного фронту». Вітаю вас, пане Олександре. Геннадій Ткачук від фракції «Блоку Петра Порошенка». Вітаю вас, пане Геннадій. Вітаю вас і всіх українців. Руслан Сидорович, фракція «Самопоміч». Вітаю. Доброго дня. Панове, я думаю, що логічно розпочати нашу розмову з запитань до членів Комітету з питань правової політики та правосуддя. Два народних депутати представляють цей комітет. Я знаю, що 18 народних депутатів, ваших колег, так, підтримали і відставку Кабінету міністрів, тобто рекомендував сьогодні розглянути по суті, і виборчий кодекс. Так? Сьогодні було, будь ласка, пане Геннадій. Засідання, яке чергове засідання нашого комітету, ми представляємо. Абсолютно всі, хто був присутній, всі підтримали заяву винести на розгляд сесійної зали в заяву прем'єр-міністра Володимира Гройсмана про відставку. Ми розуміємо, що дійсно новий президент хоче сформувати свою команду, він хоче взяти повністю всю відповідальність на себе і робити все так, як він вважає за потрібне. Тому Володимир Борисович Гройсман написав таку заяву на його прохання. Після того, я думаю, сесійна зала підтримує цю заяву, і у новообраного президента будуть всі можливості внести нову кандидатуру прем'єр-міністра для того, щоб далі він виконував всі свої передвиборчі плани, обіцянки, те, що було ним гарантовано чи обіцяно під час президентської кампанії. Хочу наголосити, що комітет одноголосно підтримав, всі, хто були присутні, підтримав. Було присутньо 18 депутатів. Було присутньо 18, це достатньо для того, щоб був кворум, і підтримали одноголосно. Будь ласка, пане Руслане, спочатку про відставку. Так, спочатку про відставку. Ну, дивіться, я глобально хочу, щоб трошки заспокоїти наших глядачів, бо в мене таке враження, що зараз люди перед тим, як вімкнути телевізор, запасаються валідолом і корвалолом, не тільки після того його вмикають. Бо дуже багато тотального апокаліпсису віщується. Насправді все дуже просто і банально. В плані відставки, перше, до речі, комітет не підтримав відставку. Він прийняв рішення про те, щоб рекомендувати сесійній залі прийняти рішення, тобто визначитися шляхом голосування. Перевожу на просту, як кажуть, людську мову. Питання відставки прем'єра – це є не юридичне, це є більше політичне питання. І саме тому я на засіданні комітету піднімав таку пропозицію, сподіваюся, що керівництво комітету його передасть керівництву Верховної Ради. При розгляді цієї заяви, перше, має бути особисто присутній прем'єр Володимир Гройсман. Він має пояснити парламенту і українським громадянам причини такої відставки, так? Тому що відставка завжди має певні причини. Ну і друге, на мою точку зору, логічно, от сьогодні, наприклад, звітувала Рахункова палата, і логічно, що перед тим, як відправляти прем'єру у відставку, зрозумівши причини цього кроку, так? А почути звіт. Наступне, наприклад, допустимо, там завтра парламент відправить Володимира Гройсмана у відставку. Що тоді буде? Та нічого, в принципі, особливо не буде. Пояснюю, чому. Свій кабінет полишить лише Володимир Борисович. Всі інші міністри залишаються у своїх кабінетах, у своїх кріслах. До них тільки додається приставочка виконуючої обов'язки. Можна було би говорити про критичність цього моменту, зважаючи на співпрацю з Міжнародним валютним фондом і те, що нам
У вересні вже потрібно там, я точно не пам'ятаю, суму десь в районі 2,5 мільярдів доларів виплачувати, але... Більше, так? Ну, серйозну суму в будь-якому випадку, але тут є дуже важливий момент. Міжнародний валютний фонд, і це абсолютно логічно, заявив, що він не згортає програму, але умови щодо подальшого фінансування він буде обговорювати з новим урядом. Ну і це абсолютно логічно, тому що 21 липня відбудуться вибори, в кінці серпня очевидно, що буде сформовано новий уряд, і логічно, що усі ці переговори з приводу подальшого фінансування виконання програми «Стендбай» будуть вестися вже з новим урядом України. Щодо виборчої реформи. Давайте продовжимо пізніше. Окей. Дякую. І Борислав Береза, народний депутат позафракційний, приєднується до нашої розмови. Вітаю вас, пане Бориславе. Вітаю вас. Ми тут, власне, говоримо про те, що комітет з питань правової політики та правосуддя, я думаю, що ви читали, рекомендував завтра, по суті, розглянути два питання. Перше – це виборчий кодекс. І друге питання – це відставка Кабінету міністрів. Точніше, прем'єр-міністра. Прем'єр-міністра. Ну, зараз, після того, як Олександр Кодола скаже свою думку по суті. Будь ласка, пане Олександр, що думаєте з приводу відставки Кабміну? Зрозуміло, що Кабмін підзвітний більшості, чи точніше Верховній Раді, але більшості немає в парламенті, ми знаємо, які події відбувалися до цього. Це, швидше за все, було таке емоційне рішення прем'єра піти в відставку. Зараз кажуть про те, що а давайте запропонуйте, хто наступний. Тобто завтра, чи важливо, щоб був прем'єр-міністр, чи важливо для вас, хто буде його наступником, і, по суті, як будете голосувати? Ну, дивіться, однозначно, що рішення було емоційне після промови на інавгурації президента України, політичне рішення, але я погоджуюсь з колегами, що завтра треба заслухати звіт уряду, звіт прем'єр-міністра, тому що зроблено було дуже багато, і, звичайно, що і прем'єр-міністр, я думаю, що навіть по всім напрямкам, по кожному міністерству нам би було почути цікаво, що було зроблено за останні рік і взагалі за каденцію уряду Гройсмана. Це перше питання. По-друге, чи буде завтра відставка, я дуже сумніваюсь. Ви подивіться цей тиждень, як працює Верховна Рада. І треба розуміти, що до 21 липня навряд чи хоч одне рішення в Верховній Раді взагалі буде прийнято. Чи то відставка, чи будь-яке інше рішення. Всі вже на округах, лідери партії вже там десь також. Ну ви ж тут. Ви працюєте? Я за себе відповідаю. І за 5 років я не пропустив жодного пленарного засідання. Тому я буду. А я говорю загалом про Верховну Раду, що, на жаль, у нас жодне рішення до 21 липня прийнято не буде вже. Це факт. Вчора... Тому день підтвердження сьогодні, середа, так само буде четверг і п'ятниця і наступний тиждень. Але, звичайно, що прем'єр-міністра ми повинні заслухати. Ну, це по процедурі, це обов'язковість світу передбачає. Да. Чи це так просто є бажання? Да, ми 4 роки вже процедуру не виконуємо. Я ще жодного разу не чув. Кого це коли стримували? Є процедура, ласка, але ми жодного разу не чули ще звіту ні от прем'єр-міністра, який пішов Яценюк, ні зараз від прем'єр-міністра Гройсмана. І сподіваємось, ми чули звіт. Коли він був відправлений в відставку, ми не почули. Це більше того, ми не чули звіту від голови СБУ Наливайченка, коли він пішов відставку, я теж це пам'ятаю. Ганебна практика відправляти відставку і не чути звіт, на жаль, присутня в цьому парламенті. Тому погоджуюсь тут, звіт повинен бути. Не погоджуюсь з своїм колегою паном Кодолою, що жодне рішення не буде прийняте. Я сподіваюся, що завтра Верховна Рада проголосує про закон про тимчасові слідчі комісії. Це обіцяв спікер Верховної Ради пан Парубій на моє звернення, щоб проголосувати за цей законопроект. Сподіваюсь, що ми за це проголосуємо. Це потрібно не нашій Раді. Це потрібно наступному скликанню, тому що саме вони отримують цей інструментарій і такий гарний важель для того, щоб впливати на процеси, які відбуваються в суспільстві. З питання Гройсмана. Я вважаю, що в Україні немає рабства. Інколи злочинці з'являються такі, але рабство заборонено. Саме тому, якщо людина хоче піти в відставку, вона має на це право. В неї є таке право. Питання в іншому. Це вже технологічне. Зараз Гройсмана відправить відставку, але 21-го він і так буде складати перед наступною радою свої повноваження. Тому для мене, скоріш, це політичне прийняття рішення, ніж практичне. І тут саме результати слухань показує,
як макропоказники, так і мікропоказники, які він досяг, будуть головним питанням. Тому що подобається Гройсман, не подобається, це не важливо для прийняття рішення, важливе інше. І головне ще, щоб він відповідав на запитання. Він і інші міністри, тут я погоджуюсь з своїми колегами, тому що хочеться поспілкуватися не тільки у п'ятниці, а отримати дійсно відповіді. Ніколи прем'єр-міністр бере на себе всю відповідальність і відповідає за всіх міністрів. А хай вони відповідають за себе. Я знаю, що будуть дуже непрості запитання до пана Носалика, 100%. Я знаю, що будуть запитання до пані Гриневич, до інших міністрів. І хочеться всіх їх почути. Тому я вірю, що завтра парламент може щось ухвалити. А от про відставку Гройсмана, скажу відверто, не вірю. Тому що в хаосі, який зараз є в країні, а в Україні десь вже ми бачимо цей хаос, а якась гілка влади повинна якось ще залишатися. Тому я би рекомендував прем'єр-міністру менш емоційно реагувати, це по-перше, а по-друге, сконцентруватися на виконання своїх повноважень до скликання нової ради. І ще одне. Головне, щоб він не тільки сконструвався і показував якісь результати. Це важливо не тільки для нього, це для всіх українців важливо. Ну, але я абсолютно впевнений в тому, що дійсно на завтра буде прем'єр-міністр, і скоріш за все будуть всі члени Кабінету міністрів, тому що це дуже важлива заява, і ми маємо розглянути як депутати. І тому впевнений, знаю, що прем'єр-міністр особисто буде доповідати залі. Тому я впевнений, теж я згоден з моїм колегою, те, що дійсно це дуже важливо, сьогодні має бути в тому хаосі, який сьогодні з'являється, да, там, і ми бачимо, там ще немає багато законів від новообраного президента Зеленського. Більше того, ми бачимо, що Верховна Рада вже в більшості своїй працює на округах, і це треба визначити, це правда. Тому, і тому треба, Кабмін залишається це такою островом стабільності на сьогоднішній день, який повністю виконує свою функцію. Тобто вчасно платяться зарплати, вчасно виплачуються стипендії і так далі. І тому я вважаю, це дуже принципова річ. Я, пане Руслане, ви говорили про співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Якщо, ну, припустимо, Гройсман залишається, тобто Рада не підтримує його заяву про відставку, чи це дає шанс... Треба те, що от сказав Борислав, потрібно розуміти, що на сьогоднішній день, сьогодні діючий уряд, це, знаєте, як директор, який вже пакує валізи. Він по факту, де-факто, не де-юре, де-факто, він вже ВО. Тому що залишилося буквально кілька місяців. Це всі прекрасно розуміють. Ну, тобто, факт відбувся. І... Хто такий Міжнародний валютний фонд? Це, грубо кажучи, знаєте, вони як бухгалтери. Їм має зійтися дебет з кредитом. Як є структурована інституція. Вони дивляться, кажуть, от ви нам винні стільки-то грошей. Винні. Да, винні. Значить, як ви збираєтеся їх віддавати цього року, у четвертому кварталі, зокрема, і 2020 року? Сьогодні діючий уряд не відповідатиме за бюджет четвертого кварталу 2019 року, за це вже відповідатиме новий уряд, і він навіть не формуватиме бюджету на 2020 рік. А це питання. Про що говорити Міжнародному валютному фонду, при всій там повазі до Володимира Борисовича, допустимо, я там бачу, що вони там гарно спілкуються, поважають, є комунікація, але про що говорити з директором, який пакує валізи? Розумієте? Тому це потрібно усвідомити цей факт і розуміти, що відставка або не відставка Гройсмана, вона має лише політичне значення. Тому... Економічного значення вона фактично не має ніякого. Якщо б в нас не було б дочасних позачергових виборів, ситуація була б докорінно інша. Але ми живемо в тій реальності, в якій ми живемо. І, ну, я кажу, кінець серпня буде новий уряд. Ну, все, виборчий процес вже розпочався. Може, вересня. Ну, може початок вересня. Ну, але плюс-мінус. Будь ласка, я хочу сказати. Можна так лаконічно. Так, дуже лаконічно. Питання в тому, що президенту Зеленському треба навчитися, що будь-які рухи мають наслідки. І головне питання, що розпуск парламенту саме і заморозив цей процес спілкування з МВФ. Більше того. А для МВФ головне, хто буде надавати гарантії і на підставі яких показників. Погоджуюсь з моїм колегою 100%. Руслан, ну, нема ж цифр. І вони не можуть на що спиратися. Саме тому
вони будуть чекати не тільки того, хто прийде, а хто прогарантує і щоб він довів це. І оце я можу сказати, да, в вересні з'явиться новий уряд, це 100%, ми це розуміємо, а от коли почнеться співпраця з МВФ, це може бути і не вересень. Це може бути, давайте казати, це може бути кінець цього року, а може і пізніше. А може і ніколи. А може і пізніше. Ну, і це головне питання, тому що, я ж сказав, це структурована інституція. Для них головне не тільки дати гроші, а розуміти, як вони повернуть їх, хто гарантує виплату відсотків, невелику, але виплату, і хто гарантує повернення. Зрозуміло. І коли з'являються чутки про дефолт, то вони кажуть після того, я кажу, як людина, яка спілкується зі своїми міжнародними колегами, закордонними колегами, вони кажуть, будь-які чутки зменшують варіативність взагалі продовження спілкування. Якщо це не офіційні особи, які не представляють державу, ну, давайте це теж ми не будемо говорити. По-перше, Данілюк сказав, що ми розглядаємо цю можливість. Він сказав, що ми будемо розглядати цю можливість взагалі. І коли люди дають нам гроші, да, і потім не мають гарантії повернути їх, бо буде оголошений дефолт, буде якась інституція міжнародна давати гроші? Ну, напевно, це їх лякає, і вони кажуть, верніть нам то, що брали, а далі ми подумаємо. А я хочу наголосити, що у нас в цьому році виплата стає 5 мільярдів доларів. А в наступному? Ще більше. Майже тобто, 10 там. Тобто ми говоримо про те, що сьогоднішній день Україна, 90, ну, певний там, скажімо, крок, який вимагає суспільства, розпущення ради, там, да, там, перезавантаження там, парламента і так далі, але воно, можливо, восени вже скажеться на платіжках і на всьому іншому. І я хочу на цьому наполягати, щоб наші люди сьогодні запам'ятали. Дуже гарно говорити лозунгами і сленгами, але справді треба вміти відповідати за свої дії. І тому я думаю, що восени ми все побачимо. Хотів би сказати, щоб новий уряд, дай Бог, він впорався, нові парламентарі впорались зі всіма обіцянками, але в мене великий сумнів в тому, що буде все так просто і буде все так очікувано. Тому що тарифи на газ не знизяться, а якщо оголосити дефолт, то ми будемо країною банкрутом. Маленька ремарка, і ще головне, розповіді про нові обличчя – це непогання, але це повинні бути фахові обличчя, і це повинні ці обличчя, яким зможе довіряти МВФ і інші наші партнери. І коли з'являється прізвище Тигибко, ну, це 100% не те прізвище, якому буде довіряти МВФ. Але дивіться. І новим його теж важко назвати. Але де з'являється? Ну, я не знаю. Ну, в інформаційному просторі, коли з'являється, і мої колеги ж бачать це, і вони теж можуть підтвердити. І коли з'являється таке прізвище, я можу сказати, воно 100% не нове, і те, до якому довіри поки що немає. Дякую. Будь ласка. Що стосується МВФ, я думаю, тут важливо почути конкретну позицію самого президента України, оскільки саме його підпис, в тому числі, є і повинен стояти під меморандумом співпраці з МВФ. Тому, вчора, на жаль, така зустріч відбулася. На жаль, ми не чуємо конкретно від нього, як він бачить подальшу співпрацю. А нам сьогодні це дуже важливо, тому що ми воююча країна. Я вам нагадаю, ми п'ятий рік тримаємо оборону, у нас російська агресія, і тому нам дуже важлива підтримка наших західних партнерів. МВФ нам надає кредит під 1%. Всі інші варіанти, зовнішній ринок під 9-10%, тому це велика різниця. І звичайно, що ніякої навіть мови не повинно йти про дефолт. Це дефолт, це банкрутство всієї країни і кожного українця. От, треба розуміти всім, банкрутство кожного громадянина України. Тому дуже важливо, звичайно, мати відповідальних людей, яким довіряють, в тому числі, західні партнери в нашій державі, і продовжувати співпрацю ту, яка була напрацьована за останні ось ці 4-5 років. Повертаючись до бажання завтра в народних депутатів побачити членів Кабінету міністрів і прем'єр-міністра, така сама розмова була перед тим, як звітував сьогодні голова Рахункової палати. Так? Всі казали, давайте в присутності уряду це робити. Чи можна цю інформацію, яку ми сьогодні почули, а Валерій Пацкан сказав, що зловживання з державними фінансами сягають близько 17 мільярдів гривень, частково сприймати як критику діючого уряду? Чи ви б не ставили так питання? Ну, треба, по-перше, ми абсолютно поважаємо Валерія Пацкана і бачимо, що дійсно сьогодні палата Рахункова, вона почала нарешті працювати, а не просто перестала бути статистом, і треба це відзначити. А друга проблема – це проблема не уряду, це проблема НАБУ, САП, СБУ,
військової прокуратури, яка чомусь займається також справами державними, я маю на увазі стосовно бізнесу і держслужбовців. І треба дивитися, де були порушення і говорити про це. Бо говорити, що є взагалі порушення, це просто. А коли ми говоримо конкретно, де були зловживання, то цим потрібно розбиратися, НАБУ має з цим розбиратися. І тут абсолютно не уряд цим має займатися, а слідчі правоохоронні органи. Ну, Валерій Пацкан, так, доповідаючи звіт, він ж повідомив парламенту і суспільству інформацію, що з приводу тих порушень, які вони виявили, вони вже подали звернення до Генеральної прокуратури. Тому зараз м'яч на полі Генеральної прокуратури, ми повинні бачити конкретні слідчі дії, конкретні підозри і конкретні справи, які будуть передані до суду, тому що затримання на камеру, ми вже таких затримань бачили багато. Результатів немає. То ще раз, повертаючись до загальної інформації від голови Рахункової палати, ви всі її почули, а зараз хочу коротко нагадати для наших глядачів і пряма мова Валерія Пацкана. За минулий рік ми перевірили 598 об'єктів. Аудитами було охоплено майже 305 мільярдів гривень. Ми підготували та затвердили 91 звіт. Нашими аудиторами було встановлено порушень на суму 17 мільярдів гривень. Це порушення бюджетного та іншого законодавства, неефективне управління та використання бюджетних коштів, майна, коштів міжнародних організацій, недоліки при плануванні, адмініструванні дохідної частини бюджету. У середньому кожен аудитор Рахункової палати за минулий рік перевірив 1 мільярд 73 мільйони гривень. Ну, власне, така була інформація від голови Рахункової палати. А ще до цього варто додати, ми пам'ятаємо історію з «Нафтогазом», коли Рахункова палата хотіла перевірити діяльність «Нафтогазу», а аудиторів банально не пропускали на підприємство. Ще можемо згадати, що в певній мірі не вистачає повноважень, які стосуються місцевих бюджетів. Про це так було сказано сьогодні в сесійній залі, що треба посилювати повноваження Рахункової палати в цій сфері. Будь ласка, якщо є вас... Я одне. Знаєте, можна казати про все, що завгодно, але колись Валерій Пацкан був народним депутатом України, і ми голосували за його призначення головою Рахункової палати. От мені не соромно, що я віддавав за нього голос. Я бачу, як Рахункова палата працює, це по-перше. По-друге, я бачу, що вона з'явилася взагалі, тому що раніше тільки така, ну, темрява на тому місці була, але питання в тому, що Рахункова палата – це не панацея. Рахункова палата знаходить. Далі є прокуратура, Служба безпеки, НАБУ, я погоджуюся зі своїми колегами. Суд. Далі суд, і це теж питання. Тому що у нас інколи, вибачте, злодії ловлять на місці вбивства і потім відпускають під заставу або під гарантії народних депутатів. І це теж питання. Тому я хочу сказати, що зараз м'яч на боці правоохоронних та судових органів. Хочеться побачити результат. Чи готові ви, наприклад, розширити повноваження Рахункової палати, пане Олександре? Чи достатньо от і тих повноважень, які маємо на сьогодні, і той результат, який продемонстрований на сьогодні? Ну, Борислав правий в тому плані, що дійсно ми взагалі раніше не знали, чи функціонує у нас Рахункова палата, але, здається, тоді голови не було до Пацкана. Був відсутній керівник, і зараз, дійсно, вже ми бачимо, що у нас, по крайній мірі, цей орган є. Він звітує щороку в українському парламенті, тому що він, да, підзвітний парламенту, і це найважливіший орган фінансового контролю в нашій державі. Звичайно, якщо ці повноваження не розповсюджуються на органи місцевого самоврядування, це неправильно, тому що такі повноваження мають бути по всім державним фінансам. Чи це державний бюджет, чи місцеві бюджети. Це всі кошти громадян України. І, звичайно, що я в цьому плані підтримую розширення повноважень. Але саме головне, щоб були результати від цих перевірок. Якщо направляються результати перевірок до правоохоронних органів, Генпрокуратура, там, МВС, Служба безпеки по напрямкам, то ми маємо бачити
конкретний остаточний результат? Чи доведені вони взагалі до суду? Які рішення суддів? Це вже окрема зовсім тема. Щоб були конкретні зроблені висновки і результати від цієї роботи. Тому що роботи багато, да? От ми побачили звіт Валерія Пацкана, роботи проведено багато, але чи буде результат від цієї роботи? Це вже залежить не від Рахункової палати і не від Верховної Ради, а вже від правоохоронних органів. Дякую. Пане Руслане, що скажете? Ну, я додавлю до того те, що від Рахункової палати тепер дійсно нічого не залежить. Ну, тобто в тій частині вони свою роботу зробили. Але давайте теж глядачам пояснимо. 17 мільярдів порушень на 17 мільярдів, це не означає, що 17 мільярдів вкрали. Ні, це не цільові витрати. Це є питання десь неефективно, десь нецільово використано, так. Десь, тобто, реальний обсяг крадіжки. Але є, що покрали є. Теж. Ні, так я ж кажу, однозначно, що є і питання розкрадання, але вони є менше, ніж 17 мільярдів. Це є задача правоохоронної системи встановити, хто і скільки вкрав. Задача Верховної Ради парламенту полягає в подальшому контролі, тому що первинна функція парламенту є контрольна, подальшому контролі за тим, щоб цей звіт Рахункової палати не припадав пилюкою на полицях Генеральній прокуратурі, в інших органах правопорядку і так далі. Правила в державі встановлюємо ми. Ми приймаємо закони. І ми маємо статус народних депутатів, хтось більше, хтось менше, але багато народних депутатів ходять, вимагають від тих чи інших структур конкретних дій. Отримуєш інформацію, що хтось десь вчинив злочин. Ідеш чи до МВС, чи до ГПУ, чи до СБУ, чи до НАБУ, чи ще куди. І кажеш, прошу даний факт розслідувати. Якщо ти бачиш, що там пройшов рік часу, нічого не зроблено, ставиш питання, чому нічого не зроблено? Ми, як парламент, в тому числі, маємо право викликати до нас того ж генерального прокурора, того ж голову Служби безпеки, того ж керівника будь-якого органу і зачитати свій звіт, точно так само, як... Руслан, я вибачаюсь, як голова тимчасової слідчої комісії, можу сказати, останній раз ми запросили голову СБУ, голову МВС, голову ГПУ. Жодна людина не прийшла. Більше того, головний слідчий, керівник слідчого управління не прийшов теж. Всі прислали заступників. І після того, як ми запитували кого, а що це справи? Ми не обізнані, ми не знаємо, ми не готові. Тому наше повноваження саме тому є дуже-дуже обмежені. І потрібен закон про тимчасові слідчі комісії, про які наполягав вчора, які ми в четвер будемо голосувати. Які сьогодні в комітеті розглядаємо. Я сподіваюся, що... впевнений, що ми його в четвер проголосуємо, бо це дуже важливий закон, тому що ми бачимо, що такого, ну скажімо, такого відношення до депутатів, до Верховної Ради взагалі, а хочу наголосити, що у нас є Україна парламентсько-президентська республіка, парламентсько-президентська, наголошую, і тому ми бачимо, що все нівелювалося. Абсолютно впевнений в тому, що потрібно цей закон приймати. До речі, президент Зеленський обіцяв це внести також, так як і закон імпічмент, так закон про скасування депутатської недоторканності, так як і закон про слідчі комісії. Це абсолютний інструмент для того, щоб можна було, можливо було впливати на тих слідчих, на тих інших людей, які сьогодні, на превеликий жаль, коли ми говоримо, оголошуємо, що є от витрати, є нецільові використання, а нам потім розводять руками і кажуть, бачите, ну ми не знаємо, ми не в курсі, ми не можемо нічого зробити. І ми бачимо ефективність цих багатьох органів, на превеликий жаль, нуль. Дякую. Я хотів, от не договорив, от коли я говорив про встановлення правил, я якраз мав на увазі прийняття закону про тимчасові слідчі комісії. Тому що у всіх демократичних країнах є відповідне законодавство. І коли будь-яка посадова особа до найвищої в державі ігнорує вимоги тимчасової слідчої комісії, вони несуть від адміністративної до кримінальної відповідальності. І точно так само, як в рамках кримінального процесу приводиться до присяги особа, яка дає покази тимчасовій слідчій комісії, і за надання неправдивих показів тимчасовій слідчій парламентській комісії є встановлено у всіх нормальних державах кримінальна відповідальність. І тоді ми, як парламент, дійсно зможемо виконувати нашу контрольну функцію. Тому що ми це робимо, це не депутатам потрібно. Це потрібно нашим виборцям, які нас делегують до парламенту, контролювати усі інші гілки влади. Добре, тоді по суті, якщо у випадку редакції, так, яка зараз актуальна, яка розглядається, ігнорування, тобто небажання прийти на засідання ТСК, це теж... Привід.
Кримінальна відповідальність ще? Привід. Може застосовуватися адміністративний захід, привід. Привід. Примусово. І оце нам потрібно. Я вам більше того скажу. Дивіться, є така дуже цікава історія, така маленька обмежена. Є керівник одного району в Києві. По ньому є дві справи в НАБУ. Вже підозра зачитана взагалі. Справа в суді. А народний депутат не може про це нічого дізнатися, спілкуватися з ним. Він не відповідає, він не приходить. І саме завдяки тимчасовій слідчій комісії, яка обізнана на тому чи іншому питанні, наприклад, нападах на громадських активістів, можна його запросити і допитати. Але зараз нас такої можливості немає. І саме тому ми зараз бачимо, як так справа гальмується. Справа Гандзюк у Херсоні, у Києві, у інших містах. В Одесі. У нас в Одесі, Харкові, в Тернопілі. У нас взагалі є питання, ви вибачте, але коли втрачає слідчий, це реальна справа, яку ми розглядаємо, це можу відказати, це не таємниця слідства. Справа в нападу використання вогнепальної зброї на громадську активістку в Києві, на неї напали, стріляли, потім з'ясовується, слідство розвалилося, слідчий втратив речові докази гільзи і перейшов на повище, знаєте куди? В НАБУ. Він зараз, я не жартую, це правдива історія, і ми не можемо з'ясувати, і його запросити теж ми не можемо, тому що він може просто не приходити, і він використовує це. Панове, дивіться, сьогодні такий активний день в плані роботи комітетів, тому що ми згадували і ваш комітет правової політики, правосуддя, це рішення по відставці Кабміну, рішення по виборчому кодексу, ми про нього ще поговоримо. Сьогодні інші комітети, наприклад, прийнято рішення на комітеті з питань державного будівництва та місцевого самоврядування з приводу перейменування двох областей, це зміни до Конституції Дніпропетровської області в Січеславську. Не вірю, не вистачить голосів. Кіровоградську в Кропивницьку. Ну, це рішення комітету. Це попередні слова. Так, це попередні. Я пам'ятаю це. Але давайте казати відверто. От, ми можемо казати про те, що парламент повинен працювати. 300 голосів ще жодне рішення не збере, я в це не вірю. І головне питання, заходячи в виборчий кодекс, на протязі всього часу, я знаю, що Руслан інша точка зору, я дуже поважаю цю людину. Більше того, це та людина, яка приклала дуже велику кількість зусиль для того виборчого кодексу. Я його поважаю і його зусилля поважаю. Але він знає, що в залі не буде людей. Буде 20, 30, 40 людей максимум. Будуть підіймати 100% спеціально будуть підіймати правку на підтвердження. Голосів не буде. Будуть збиватися правки. По фіналу ми будемо бачити кодекс, який взагалі буде розбалансований, не дивлячись на те, що робоча група зараз його зробила як треба. І ми побачимо, як з голосу будуть намагатися. Не буде голосів в останній момент. Але, а може і не вистачить 4,5 тисячі правок часу не вистачить. І ми побачимо, як кодекс, над яким працювала робоча група, і Олександр Черненко працював, і Руслан працював, і він піде взагалі в нікуди. На жаль, це теж наслідок того, що Рада припиняє свою роботу. Дивіться, зараз я б хотів буквально через декілька хвилин поговорити про виборчий кодекс. Хотів повернутися до законопроекту про тимчасові спеціальні слідчі комісії. От напередодні ваш колега Олег Купрієнко казав, що там є розділ, який стосується імпічменту президента, так? Ну, тому що тобто тимчасові закон, в процедурі імпічмента, тимчасова слідча комісія. Закон треба окремо про імпічмент президента? Дивіться, це дискусійне питання. Насправді, процедура імпічменту врегульована частково рамки, виставлені Конституцією, статтею 101. Процедура імпічменту так само є прописана в законі про регламент Верховної Ради України. І так само, оскільки і Конституція, і закон про регламент вимагають висновків створення, вірніше, і висновків відповідної тимчасової слідчої комісії, тому логічно, що в законі про тимчасові слідчі комісії є відповідний розділ, який стосується процедури імпічменту президента. Тому інколи, коли говорять про закон про імпічмент президента, говорять про закон про тимчасові слідчі комісії. Тут нашим глядачам потрібно сказати, ну, дві правди, так? Що, по-перше, саму процедуру імпічмента ми можемо достатньо, бо ми не знаємо фінальної редакції закону про ТСК, та? Тобто ми собі думаємо, як би ми хотіли, щоб воно було, побачимо, як воно пройде сесійну залу, але Конституція плюс регламент плюс закон про тимчасові слідчі комісії, цього вже може бути, в принципі, попередньо достатньо. І друга правда, яка полягає в тому, що для фінального рішення по притягненню президента до відповідальності в процедурі імпічменту необхідно 3/4 конституційного складу. Це є 338 голосів.
Зменшити цю кількість на рівні закону не можна, тому що це є норма Конституції. А імовірність зібрати 338 голосів, ну, я думаю, що не потрібно людям пояснювати. Зрозуміло. Просто от я дивлюся останні, ну, останні політичні новини. От Зеленський подав до Верховної Ради закон про імпічмент 14.36. Годину тому чудово. Слухайте, якщо Олексій він подав... Гончаренко зареєстрував законопроект про імпічмент. Законопроект, безумовно, це дуже добре, тому що дійсно, коли балотувався кандидат Володимир Зеленський, він обіцяв це першим законом внести. Він вніс цей законопроект і, безумовно, його треба прочитати, дати його експертному середовищу, виставити на обговорити з громадськістю. В цьому немає нічого поганого. Ми ж говорили про відкритість і подивитися всі плюси і всі вади цього закону. На даний час ми його ще ніхто не бачили, тому що якщо він лише сьогодні планується внести, чи щойно він внісся, то, безумовно, найближчим часом, там завтра, післязавтра, він з'явиться у депутатів, і тоді ми можемо вже професійно говорити, обговорювати певні статті цього законопроекту. Логічно і правильно. Представник президента сказав, що він буде підписувати тільки закони, які прийняті з дотриманням регламенту. Ну, от. Зрозуміло. Будь ласка, пане Олександре. Ну, тобто ми тут зрозуміли, що є окремий розділ, є інша логіка, можливо, і окремий закон, так? Ні. Чи потрібен закон про імпічмент? Однозначно потрібен. Це баланс влади і однозначно, що його треба ухвалювати. Але тут треба зрозуміти і проаналізувати, що там за закон. Тому що коли президент Зеленський на інаугурації говорив про відкриті списки, да, виборчий кодекс, то потім адміністрація президента наступного тижня чи наступного дня внесла законопроект про закриті списки. Це дві великі різниці. Тому треба вивчити його, подивитися, обговорити. Ну і згідно регламенту будемо розглядати. Профільний комітет, сесійне засідання, пленарне засідання Верховної Ради і так далі. Ну і, будь ласка. Поки не бачив закону, не можу нічого коментувати. Ми колись бачили закон про спадщину, в який вставили взагалі пільги для юридичних осіб, зареєстрованих на території Донецької, Луганської області, які тимчасово окуповані Російською Федерацією. В закон про спадщину. Тому, поки не вивчу закон, нічого коментувати не буду. Ну, Я хочу дізнати, що там всередині. Зрозуміло. Давайте тоді перейдемо до Виборчого кодексу. Так? Ми вже так частково згадували, але все ж таки, пане Руслане, комітет рекомендував до другого читання. Я хочу, перш за все, виразити велику вдячність своїм колегам по комітету, які сьогодні прийшли і забезпечили кворум, тому що, ну, не секрет, що в нас один з найбільших комітетів, тому, відповідно, з кворумом виникали питання. І коли ми сьогодні підійшли до двох таких доленосних питань, питання відставки прем'єра, питання Виборчого кодексу, кворум був присутній. А друге, за що я хочу виразити вдячність своїм колегам по комітету, що вони не знецінили півтора роки роботи робочої групи і прийняли ті напрацювання, ті пропозиції, які ми розробляли, до речі, теж разом з громадськістю, разом з експертами. Фактично, сьогодні ми прийняли історичне рішення, розблокували можливість прийняття цього Виборчого кодексу. Я розумію скептицизм свого колеги Борислава, і такі думки мають право на життя, але я за свою каденцію провів дві реформи галузевих по виконанню судових рішень по банкрутству. Вони ще реально не працюють, але вони вже прийняті на рівні законодавства. Мені від самого початку казали, з того нічого не буде. Коли ми починали роботу над Виборчим кодексом, я те саме чув. От колеги мої не дадуть збрехати, в парламенті знають, що якщо треба щось завалити, треба створити робочу групу. Не зважаючи на те, що надзвичайно складний документ. По незаконному збагаченні зараз теж є робота. Ну, побачимо, яка його буде доля. Значить, не зважаючи на все це, ми все ж таки підготували документ. Ми його зробили, ми його виписали. Чи буде прийнято, чи ні, ніхто не знає. Але потрібно вірити і потрібно йти. В якийсь момент до завершення каденції може відкритися малесеньке вікно можливостей. Воно може відкритися на годину, на дві, на день, на два. І для того, щоб в цей момент ми прийняли якісний документ, ми повинні бути для цього готовими. Без сьогоднішнього рішення комітету ми цього навіть теоретично не могли би зробити. Тому кожен повинен займатися тим, чим він повинен займатися на своєму місці. Я є членом профільного комітету.
Я у фракції відповідаю за блок питань виборчого законодавства. Я був делегований фракцією до робочої групи. Тому зі свого боку, поки буде тривати моя каденція, я докладатиму максимум зусиль для того, щоб ми все ж таки це прийняли. Тому що це потрібно країні. Це потрібно країні. Ми повинні змінити філософію формування наших політичних органів з тим, щоб зменшити оцей елемент політичної корупції. Там маса позитивних речей в частині політичної агітації. Там зменшується адміністративний ресурс. Там полегшується доступ до телевізійного ящика, тому що там ніхто за цим виборчим кодексом не зможе монополізувати і захопити повністю весь телеефір. Так? Тобто це є речі, які зменшують вплив олігархату на політиків. Тобто це є процес, який буде давати свої результати на покоління вперед. Тому я вважаю, це наш обов'язок його ухвалити. Пане Надію, як ви думаєте, буде вікно можливостей? Ну, по-перше, за все, почнемо з політичних питань. Безумовно, сьогодні суспільство так наелектризовано, і воно вимагає цього виборчого законодавства, виборчого кодексу, і нам давно його потрібно привести до ладу. Тому абсолютно впевнений, що більшість депутатів його можуть підтримати, якщо дійсно вони будуть в сесійній залі, так як каже мій колега. Тому що на сьогоднішній день виборча кампанія вже почалася. І тому треба усвідомлювати, в першому читанні ми проголосували, в другому читанні залишилось проголосувати. І фактично ми бачимо, що всі партії, всі фракції, всі депутати декларують це. І тому абсолютно більшість вона підтримує. Інша справа, коли вступить цей виборчий кодекс, скажімо, я так розумію, що воно вступить в силу з наступної каденції, тому що ця каденція буде вже так, як вона була раніше, 50 на 50. От хочу сказати своєї точки зору. Всі люди чекали, знаєте, певний час, як манну небесну, чекали створення антикорупційних органів. НАБУ, САП, антикорупційної прокуратури. Тепер ми почули, ну там грандіозні скандали в середовищі, витратили мільярди коштів на це і не отримали жодного на даний час результату. Але МВФ і надалі, от, до речі, до МВФ вимагає від нас продовжувати і далі утримувати ці структури. У нас сьогодні вже 9 перевіряючих структур, там починаючи ДБР, НАБУ, САП, військова прокуратура, прокуратура, НАЗК, антикорупційний суд, що я ще забув? Фінансова поліція і поліція, вона не фінансова називається, вона податкова поліція, і вона і є в нас ще на сьогоднішній день. Поліція, звичайно, яке має право. Тобто у нас безліч органів. І ще агентство з пошуку активів. Так? І ще агентство з пошуків активів. Mm-hmm. І дивіться, у нас 10 структур сьогодні є, а про корупцію ми й далі говоримо. Ну, принаймні, суспільство чекає результату від цих новостворених органів. Тому, з моєї точки зору, нам треба вибрати чітку стратегію і до неї рухатись. Якщо ми говорили про відкриті списки, і щоб не один лідер партії вирішував, а вирішували, хто буде першим, другим, третім номером в цих списках, то безумовно треба за це голосувати. Більше того, ну це демократична норма. Абсолютно не сприймаю закриті списки, такі, які були, на превеликий жаль, внесені за підтримки лідера партії «Батьківщина» Юлії Володимирівни Тимошенко. Тому що дійсно це крок назад. Я хочу нагадати, що таке закриті списки. Закриті списки – це коли людина номерує, йде обличчя партії, да, там принаймні перший номер, а решта ми бачимо там. І якщо нагадати, наприклад, «Батьківщина», там, да, Надія Савченко, там Алійник, який... Ви самі ж по списку обиралися. Ну, так. То я ж кажу, сказати, що це на сьогоднішній... Ну, абсолютно я згоден з тим, що мають бути відкриті списки, наголошую про те. Тому закриті списки неможливо. Мажоритарку сьогодні назвали всім злом, причому саме головне, що самі мажоритарні депутати, які обиралися, вони теж кажуть, що це зло. От, тому я думаю, що все ж таки ми приймемо, проголосуємо за виборчий кодекс з відкритими списками. Важливо, коли він набуде чинності, цей кодекс, так? Тому що може... наступного скликання. Очевидно, що може набути виключно для наступного скликання, але він зможе почати діяти все ж таки і швидше, тому що він стосується не лише парламентських виборів, так само місцевих. А наступні місцеві чергові вибори у нас вже в 2020 році на носі. Зрозуміло. Будь ласка, панове. Власне, зміна виборчих правил і пропорційна система з відкритими списками – це те, що декларували всі фракції, коли були обрані в цей парламент.
А я нагадаю, що всі фракції тоді сформували коаліцію, крім опозиційного блоку. І до сих пір, п'ятий рік уже завершує каденцію цей парламент, це зобов'язання не було виконано. Тому, звичайно, його треба ухвалювати. Я в першому читанні голосував за цей виборчий кодекс, незважаючи на те, що я мажоритарник. І люди мені надають достатньо високу оцінку як ефективного народного депутата, тому що я вважаю, що мажоритарники, вони ближче всього до людей. Вони знають проблеми людей, а люди знають в обличчя мажоритарників і знають, до кого можна звертатися, якщо дійсно мажоритарник працює на своєму окрузі. Бо є дуже багато таких, хто дійсно засіював округи під час виборчих кампаній, і потім вони 5 років не з'являються, чекають наступних виборів. Але, повертаючись до виборчого кодексу, я підтримую його ухвалення. І однозначно, що він буде вже, я би сказав, не для наступного скликання, а для наступних виборів. Тому що наступне скликання буде обрано по діючій системі, змішаній 50 на 50. Єдине, що я не є співавтором цього законопроекту, у мене є застереження, якщо брати місцеві вибори, які, так би мовити, також проводилися у нас за відкритими списками, то там дуже багато недоліків. У мене, наприклад, на Чернігівщині цілий ряд районів не представлені в обласній раді. Так, немає депутатів. Да, ці багато депутатів, які не представляють села в районних радах. Тобто багато територіальних громад за цим законодавством, за яким ми проводили місцеві вибори, взагалі не мають своїх представників в тих чи інших радах. Звичайно, це неправильно. А загалом ідея відкритих списків, вона позитивна, коли людина сама буде визначати і партію, яку вона підтримує, і людину, за яку вона віддасть голос, і він буде ранжуватися вище чи нижче. Щоб не лідер партії визначав і продавав місця, як це було по закритим спискам раніше, да? А щоб сама громада, люди визначали, на якій позиції повинен бути той чи інший депутат, як він працював до цього, або якщо це нова людина, чи буде довіра до цієї людини чи ні. Дякую. Пане Борислав, ну, що скажете? Я можу сказати, що колись благими намірами вистелили дорогу до пекла. І саме так було з законом про місцеві вибори. Наприклад, на Троєщині, від якої є депутат, декілька округів взагалі немає депутатів, ніхто не займається їми. А так сталося. А у декільких округів 2-3 депутата. І вони окучуються так, як, мабуть, свій персональний цвітник. Саме тому потрібен закон, який вирішує це питання. Погоджуюсь 100%. Мажоритарка. Я мажоритарник. Ми ловили в 2014 році на моєму окрузі скупку голосів, каруселі, роздачу пайків, роздачу грошей. Якщо б не спіймали все це, перемогли б інші люди. Тому я бачу, як зараз мажоритарку знов будуть використовувати. Я знов бачу, як роздають ті подачки. Я бачив, всі ми пам'ятаємо Чернігів і велику битву між Корбаном та Березенко, яку Березенко виграв, і ми знаємо, як він її виграв. І він визнавав, і Корбан визнавав, але Корбану хватило сміливості сказати, що так, це була Засієва. А те, що зараз буде відбуватися, це гірше. Ми вже бачимо, як це працює. І саме тому я погоджуюсь з мажоритаркою. На жаль, треба зараз, як би ти не працював на окрузі, як би я не працював, але треба прощатися тимчасово. Поки не дозріють, не подорослішають люди, поки вони не зрозуміють, що коли вони беруть гроші, або гречку, або якісь там маленькі преференції, або великі, неважливо, вони продають майбутнє себе та своїх дітей. Вони позбавляють себе шанса на краще майбутнє. Бо якщо мажоритарник скупує голоси, то він далі нічого нікому не винен. Все, він пішов. Ви продали своє майбутнє. Саме тому, коли я приймав участь у виборах, я казав, я не буду вам давати гроші, я не буду скуповувати, я не буду ставити дитячі майданчики. Я буду примусити місцеву владу займатися тим, що вони повинні. Я буду захищати ваші права та свободи. І саме тому, так. До побачення, мажоритарка, на зараз. І головне, я не настільки вірю в те, що проголосують за кодекс, не тому, що хтось буде упиратися чи проти. Банально, як там, не вистачить часу. Борислав, давай будемо вірити. Вірити можна. І головне в тому, що, на жаль, в цьому парламенті велика кількість людей, які будуть розповідати, що вони за те, що були відкриті списки, за те, щоб скасувати мажоритарку, але буду робити все, що завгодно, щоб залишились і закриті списки, і мажоритарку. І таких людей в парламенті немало. У нас буквально
півтора хвилини залишається. Пане Руслане, я знаю, що ви говорили по суті, що от казали, що дуже багато поправок, і це може технічно затягнути процес, але ви це спростовували, тому що фактично там є розділи, і за них можна проводити. Я не зовсім, щоб спростовував, дивіться, от, щоб наші глядачі розуміли, в цьому законопроекті є 4,5 тисячі поправок. Але ніхто не каже, що всіх 4,5 тисячі поправок потрібно зачитувати у сесійній залі. Я згідний, що там є сотня друга поправок, які варто було би продискутувати. Тобто, якщо мої колеги, народні депутати, ті, хто подавали поправки, будуть хотіти виключно посидіти в телевізорі, їх позачитувати, то ми, звичайно, не приймемо. Але те, що сьогодні зібрався комітет, був кворум, вселяє в мене надію, що буде трошки інша картина. Дайте Боже тобі. Я просто кажу, там є мої правки, і я дуже вдячний, що більшість з них зраховані. Я вдячний за це. Зрозуміло. Панове, дякую вам за цю розмову. Руслан Сидорович, Геннадій Ткачук, Олександр Кодола і Борислав Береза були гостями проекту «Про парламент». Я нагадаю, що завтра в четвер народні депутати розглянуть питання відставки прем'єр-міністра України. І завтра так само буде розглянуто питання виборчого кодексу. Дивимось за завтрашнім днем. На все добре. До побачення.